18 жнивня, День Святої Алени, яка знайшла на Голгофі криж Христовий, маті Константина Велика, імператриця, і менавіта эта святыня побудована пам'яті дітей Войниловича, Аленки і Симона. І менавіта ён абрав ім'я дочці Алені, менавіта великую, гэтую імператрицю святую, яка так ушанавала крыж Збавителя. Живая вера і ласка Божия. І ось сьогодні ми просимо ласки Божої, бо пару днів тому велика урочистость небовзяття на Святейшей Деве Марії, коли ми несли костьоли, храми, букети кветок, і вокруг костьолов были и есть кветки, а вокруг этой святыни святых Симона и Елены еще идут працы доброупорядкования двора, тому молим Бога, щоб якнайхудшей виконана була праця, і щоб святыня знову могла на хвалу Божию под опекою святой Алени молиться перед Богом за кожного з вас, за весь наш народ. І дозвольте мені повіншувати всіх, хто носить ім'я Алена, нехай ця заступниця велика має вас в своїй опеці, щоб ви так само шанували криж, любили Збавителя і Маті Божою, яка з'являється нашою опекункою. Щасті вам Божа, і нехай святая Алена має всіх вас у своїй опеці. Хвала Ісусу Христу!